Сьогодні Рівненська громада зібралася на Майдані Незалежності, щоб провести останню дорогу героя Михайла Глека. Захисник загинув 2 серпня цього року при виконанні бойового завдання на Херсонському напрямку. 49-річний молодший сержант пішов на війну добровольцем до морської піхоти. Наш герой знав, що є захистити свою батьківщину, ту рідну землю, на котрій будуть жити його діти, котрі сьогодні стоять біля нього, мати, дружина. Усі рідні рівняни, українці. Михайло родом з Рівного, закінчив місцеву 24-ту гімназію, а за тим здобув фах економіста у Національному університеті водного господарства та природокористування. Присвятив життя власній справі, був приватним підприємцем, працюючи у сфері логістики. Понад 20 років чоловік проживав в Одесі. Там народилися діти військовослужбовця. Був справедливим, добрим, гідним. Саме так пригадує Михайла знайома Іванна. Деколи пересікались з ним. Ще в дитинстві. Зараз я навіть, можливо, не згадаю його обличчя, зараз підійду ближче. Я дуже не здивована взагалі, що він пішов на цю війну, що він став на захист нашої країни. Як показує час, далеко не всі хочуть захищати нашу батьківщину від клятих москалів. Після промови священника близькі та знайомі Михайла Глека мали можливість покласти квіти до домовини захисника та попрощатися з ним. Відспівали чоловіка у Свято-Покровському кафедральному соборі, а поховали героя на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.